Назва «телефон» походить від грецького слова «теле» – «далеко» та «фон» – «звук». На запитання, хто ж створив телефон, ми почуємо відповідь – Олександр Белл. Проте варто зазначити, що перший телефонний апарат представив на суд німецької фізичної спілки Йоган Філіп Рейс 26 жовтня 1861 року. Німецький винахідник розповів уповноваженому товариству про винайдений ним провідний пристрій для електричної передачі звукових сигналів на відстані. Саме Рейс назвав свій винахід телефоном. Ознайомившись з роботою апарату, вчені дійшли висновку, що людям такий пристрій зовсім не потрібен, адже він спотворює звук. І лише через 15 років два американські науковці Елеш Грей та Олександр Белл в один і той же день подали заявки на винахід принципа телефонування. Белл за щасливою випадковістю прийшов до патентного бюро швидше і тому вважається єдиним винахідником пристрою. Та саме апарат Філіпа Рейса став відправною точкою для подальших розробок в цій галузі.